19. 18. Оце черешня, я розумію. Я скільки живу, я таких не бачив ще розмірів. 17. Гляньте в руці. Всіх, друзі, вітаю. Сьогодні у нас 5 червня 2024 року. Центральна Україна, місто Кременчук. В цьому невеличкому відео хочу показати дуже продуктивний ранній сорт черешні з дуже крупними плодами і гарним смаком. Плоди цього сорту достигають до 16 грамів. Це американська селекція під назвою Німба. Вона в'яжеться ось такими гронами, але цьому сорту потрібен по-любому запилювач. Самий гарний запилювач – це Pacific Red або Folfer. Оце в нас в цьому році були приморозки, і цей сорт показав саме краще себе по опиленню. Оце два дні, як вже йдуть дощі, розтріскування мало. Пишеться в описі, що він іде середній до розтріскування. Плоди ось в затінку отакого кольору. На сонці вже повністю чорні. Ось як він запилюється. Багато плодів, чесно кажучи, позасихало, попадало сіпо, от як оце. Вони просто померзли. Но все одно процентів, напевно, 60 залишилось на дереві. Ось отак. Дуже смачна хрустка черешня. Вміст цукру у цього сорту 16 брікс. Давайте зараз зірву, покажу, яка вона по розміру у руці. Вони такі, як... Гляньте. Гляньте, яка черешня. Як сливи в руці. Ну, це плоди десь 15-16 грамів. Зараз я покладу на ваги і з вами побачимо. Також примірюємо цукор. Що хочу сказати. Напевно, цей сорт залишиться в моєму саду і, скоріше всього, в цьому році я половину своїх черешень поперепрививаю ось оцим сортом. Він на ринку, блін, буде улітати. Така ягода крупнюща просто, капець. Навіть загрузкою, о, гляньте. І ще й смачнюща. В тому році були там 5-6 сигналок. Я знімав відео. А це ось повне плодоношення. Бачу, що все класно з нею. Навіть не дивлячись на те, що були приморозки, в нас дуже холодно було. Після того, як вона запилилася. Ну а тепер давайте ж побачимо, яка вага у плодів. Самі великі десь приблизно до 20 грамів. Я, чесно кажучи, таких розмірів ще не бачив. Гляньте, що слива. Основна маса десь грамів 16. Ну, давайте ось зараз побачимо. 19. 18. Оце черешня, я розумію. Я скільки живу, я таких не бачив ще розмірів. 17. Гляньте в руці. Оце, ось це черешня, я розумію. 16, 15, 17, 20 грам. Оце на ринок отак винести, і можна торгувати. Так, давайте розріжемо, побачимо, що всередині. Кісточка у цього сорту відокремлюється. Соковита. М'якоть червона. Давайте розлупаємо. Ось отак. Так. Давайте по соку побачимо. Так, давайте отак ось накапаю, щоб було видно. Сок такий світло-червоного кольору, дуже соковита черешня. Дуже гарна, крупна така, дивіться. Так, ну і давайте проміряємо цукор. Давайте таку візьмемо, саму визрівшу. Так. О, у неї сок такий темний.
Так, дивимось. Ого, 19. А заявлений у неї вміст цукру приблизно 16. Я міряв 3 або 4 дні назад на черешнях, то був приблизно 15. Ну, давайте ще. Ну, ось тут 15. Тут така прям визрівша. 15. Давайте ще одну якусь візьмемо. Блін, ну вона соковита, просто капець. Так. Бачите, 14. Скаче, виходить, від 14 до 18. Ну, середній приблизно вміст цукру 16 у цієї черешні. Так, ну давайте попробуємо на смак. Кісточка ось так відділяється. М'якоть. Сама шкірка така хрустка. М'якоть тає у роті. Сама м'якоть не хрустка. Дуже соковита, дуже солодка. Є дуже маленька кислинка, приємна, але вона практично не відчувається. Гірчинки у цього сорту немає. Вона ось така блискуча. Ну, ще. Просто клас. Черешня дуже смачна. Напевно, з всіх сортів, які в мене є по черешні, цей сорт на першому місці. По смаку, також по розміру, по товарності, по врожайності. Цей сорт заслуговує на увагу по-любому. Дуже я їм задоволений. Просто клас. Оце єдине, що в мене тільки одне дерево цього сорту. А в основному десь черешень 50 посаджено на ділянці. Треба половину перепривити оцим сортом. По-любому. Навіть і не думати. Це пушка-ракета. Звісно, клас. Отакий новичкий відеоогляд. Кому відео сподобалось, ставте вподобайку. Так, всім гарного дня. До побачення.